Друзі, вітаю вас на моїй кухні. І у вас буває раптом так захочеться чогось смачненького і не знаєте, що приготувати до кави або чаю, щоб було швидко і просто? Думаю, так. Цей пиріг-вінок із листкового тіста – справжня знахідка. У моїй родині він один із найулюбленіших. Вам не треба замішувати тісто і мати якісь особливі кулінарні навички. Такий пиріг – ідеальний десерт для родинного чаювання або коли несподівано завітали гості. Отже, обов'язково зберігайте цей простий рецепт і давайте готувати разом зі мною. Підготувала основні продукти, які мені знадобляться. Зараз ви бачите повний перелік на екрані, а також залишу під відео. Як бачите, друзі, інгредієнтів зовсім мало. Це волоські горішки, згущене молоко, яйце з молоком для змащення вже сформованого пирога, а також тісто бездріжджове, листкове для цього пирога потрібне. І також знадобиться мені трохи рослинної олії і буквально 1 столова ложка борошна. Отже, подрібнила горіхи ось так не дуже дрібно, і далі хочу трохи виделочкою ось так розм'яти, бо згущене молоко таке досить густе, і для того, щоб було зручно його мастити вже на тісто потім, то треба його розім'яти виделкою. Також яйце змішую з 1 столовою ложкою молока, перемішую, закриваю, поки відставляю. І тепер вже в мене тісто розморозилося. І тепер робочу поверхню присипаю борошном і розкачую тісто не дуже тонко, воно повинне бути десь товщиною, міліметра 3, може, трохи більше. Ось так підрівнюю края. І тепер дивіться, щоб було зручно накладати, ось так змастити згущене молоко, я трохи змащую рослинною олією, лопаточка в мене така, і за рахунок цього набагато простіше, бо згущене молоко липке, а так з олією воно набагато простіше наноситься. І ось так от по всій поверхні розподіляю до країв. І тепер горіхи розкладу по всій поверхні тіста, змащеного згущеним вареним молоком. Як бачите, друзі, все максимально швидко і просто. Тепер тісто згорну в щільний рулет. До речі, вже можна увімкнути духовку. Я буду випікати цей пиріг на температурі десь 200-210 градусів. У мене не дуже потужна духовка. Ви дивіться по своїй духовці, як ви зазвичай випікаєте, якщо випікаєте. Потрібно дивитися. Можна 200 ставити, але тоді дивитися по зовнішньому вигляду тіста, щоб воно не підгоріло, а було таке золотаве і підрум'янене. І тепер я беру ніж, як ви бачили, змастила його рослинною олією, щоб легше було розрізати, щоб не липло тісто і там згущене молоко всередині, тому якщо не змастити ніж, то буде чіплятися оця вся начинка. І як бачили ви, я трохи залишила зверху там сантиметра 2 чи 3, поки не розрізаю. І ось так я, бачите, розкриваю оці шари, вони нам потрібні, щоб вони були зверху, тому що пиріг, коли буде випікатися, воно зверху запечеться і буде дуже смачно. Таке, знаєте, воно карамелізується і пиріг вийде такий хрумкий, горішки будуть зверху, буде дуже смачно. Ось такими, бачите, косичку, навіть це не косичка, а просто такий перепліт. Ось так от я переплітаю і роблю ось так віночок такий.
І тепер розрізаю вже до кінця і скріпляю цей край, і все, віночок мій готовий. До речі, друзі, бачите, в мене килимок силіконовий. Якщо ви будете формувати пиріг, якщо на стільниці, або якщо це буде дощечка, то треба змащувати тоді поверхню рослинною олією, бо потім буде дуже складно зняти пиріг, щоб перекласти його на деко. Як бачите, перед випічкою я деко змащую водою, кладу зверху пергамент для того, щоб було зручніше викладати випічку. І тепер ось так підправляю, розкриваю ось ці шари. І тепер треба залишити на хвилин 10, після того, як я змащу вже сумішю яйця з молоком, так от змащую, і духовка там в мене розігрівається, якраз хвилин 10-15 потрібно, щоб вона розігрілася, і все, пройшло в мене там десь хвилин 12, ставлю я у духовку. Температуру зробила 210 градусів, режим верх-низ, середній рівень. І випікався пиріг у мене ровно 40 хвилин. Ось, друзі, подивіться, ця смакота така, що просто вже неможливо встояти. Аромат стоїть на кухні неперевершений. Треба зачекати, поки він трохи охолоне, хоча це дуже складно зробити, бо вже зараз хочеться смакувати. І, друзі, тепер розріжу і подивимося, який він всередині. Ось такий хрумкий зверху, подивіться. Це дійсно дуже смачний пиріг. Мої рідні просто обожнюють його, коли я готую. Ну і ви побачили, друзі, що цей пиріг – ідеальний приклад того, як з простих інгредієнтів можна створити щось неймовірне. Навіть якщо ви ніколи нічого не пекли вдома, не бійтеся, печіть, і ви точно отримаєте справжнє задоволення. Спробуйте, переконайтеся, що це дійсно швидко і просто. Обов'язково зберігайте цей рецепт і будемо готувати разом. До речі, на каналі є ще багато рецептів як на кожен день, так і на свята. Була рада поділитися цим цікавим відео. І якщо воно вам сподобалося, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтеся, діліться ним з друзями, пишіть ваші коментарі, мені буде приємно, а також це допомагає у розвитку каналу. А я бажаю вам, друзі, миру, всього найкращого, бережіть себе, до зустрічі!